Торгуєте просто неба? Тоді ми йдемо до вас. У Дніпрі продовжують боротися зі стихійною торгівлею. Черговий рейд інспектори з благоустрою провели 4 березня у кількох районах міста. Кажуть, проблеми майже однакові – відсутність документів та антисанітарні умови крамарства. Тему продовжать наші журналісти. Без холодильника, жодного дозвільного документу та ще й обабіч проїзної частини. Так торгує м'ясом невідомого походження пані Олена з чоловіком на проспекті Івана Мазепи. Думаю, ось зарізали для себе, і щоб продати, сусіди попросили. У селі його не продаси, і все. А після своїх аргументів поспіхом заходиться збирати всю свіжину назад. Спочатку скидаючи все до купи в ящик, а потім у брудний багажник авто. Пакети сложу його. О, зараз ми на підлогу фактично поклали. Там кордонка, все сложено. Втім, пояснення, що торгують тут вперше, та й самі, мовляв, не місцеві, від відповідальності перед інспекторами комунального підприємства «Благоустрій» жінку не вберегли. Паспорта у продавчині не було, тож протокол про порушення виписали на ім'я її чоловіка. Адмінпротокол, який розглядається на адмінкомісії, там, де буде виставлено йому або штраф, або попередження. Мною на даний час був складений адмінпротокол за 152 статтю «Порушення правил благоустрою». А на проспекті Слобожанському, 76А, біля підземного переходу, цілий ряд, де активно йде торгівля не лише свіжим м'ясом, тут можна придбати мед і одяг. Продавці теж одразу складають пожитки і в один голос твердять, спробували було торгувати й на ринку. Проте, якщо платити за містове, собі грошей вже не залишається. Що там дуже дорогое містове. Я тут постояла півчаса і йшла. Все. Коментарі закінчені. Цього разу інспектори під час рейду зафіксували 2 порушення правил торгівлі. З їх діями, як не дивно, солідарні й мешканці будинків, які бачать порушників щодня в себе на районах. Санітарна норма не соблюдається. Все, люди уходять від налогу. Все повинно согласно бути законом. Бабульки торгують якимись овочами, фруктами. Це все на полу, тут ходять люди, їздять машини. Це, мабуть, мені здається, дуже неправильно. І все-таки краще, щоб цього не було. Якщо хочете купити, є для цього ринки, є для цього магазини. Інспектор Вадим Паркін зітхає. Кожного разу нагадують таким нелегальним підприємцям продавати м'ясні та молочні продукти можна лише за спеціальними документами, які підтверджують, що товар належної якості. Але у багатьох випадках це діє. Хіба що до наступного рейду. Так само інспектор складає все одно той самий протокол за 152 статті, але на адмінкомісії вже розглядають це як не вперше порушення, тому можуть виписати йому саму високу суму штрафу, яка є. Це яка? 750 гривень. Торік інспектори виписали майже 600 протоколів про порушення. З них 279 відправили на адмінкомісії, яка визначить суму штрафу для кожного нелегального торгівця. Мар'яна Лісовська, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».